Волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» провели розвідку з відкритих джерел інформації і знайшли додаткові докази, що підтверджують участь екіпажу великого десантного корабля «Саратов» в агресії проти України. Ця інформація може бути корисною з точки зору доповнення доказової бази за позовом України проти Російської Федерації в міжнародних судах. А також з точки зору оприлюднення даних російських окупантів, які брали участь в анексії Криму та несуть персональну відповідальність за виконання злочинних наказів вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. Також у цій програмі ми розкриємо участь цілої династії російських військових з родини командира великого десантного корабля «Саратов» в агресії проти українського, чеченського та грузинського народу в 20-му та 21-му сторіччі. Отже, встановлені дані російських окупантів. Кузнєцов Денис Сергійович, родом з Таганрогу Ростовської області Російської Федерації. На своїй сторінці соцмережі російський моряк опублікував фотографію з медаллю за окупацію Криму. На якому саме судні служив Кузнєцов, стає зрозуміло з опублікованого ним фото моряків бойової частини зв'язку десантного корабля «Саратов». На фото він у першому ряду крайній зліва. Фото зроблено у липні 2014 року, вочевидь перед демобілізацією, про що свідчать прощальні побажання від товаришів по службі на зворотній фотографії. Отже, Кузнєцов брав участь в спецоперації захоплення Криму в складі екіпажу великого десантного корабля «Саратов», що входить до складу 197-ї бригади десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Місце дислокації – Севастополь, тимчасово окупований Крим. Також в альбомі Кузнєцова є фото медалі з нагородним посвідченням, підписаним командиром 197-ї бригади десантних кораблів капітаном першого рангу Олексієм Комаровим. Ще один моряк з десантного корабля «Саратов», учасник спецоперації захоплення Криму, Фадєєв Василій, 93-го року народження. Фадєєв також нагороджений медаллю Міністерства оборони Російської Федерації за окупацію Криму. Вивчивши відкриті джерела інформації, ми встановили, що на момент спецоперації захоплення Криму командиром великого десантного корабля «Саратов» був капітан другого рангу Ніколай Ніколайович Палій, 79-го року народження. На цій посаді фіксується він у 2012 році, а також у лютому 2014-го, незадовго до нападу Росії на Україну, та у жовтні 2014 року. Тепер кілька слів про династію російських військових злочинців. Історія Росії – це історія агресії і воєн проти різних країн світу, і сусідних, і географічно віддалених. Тож в Росії вже є цілі династії, які в різні роки брали участь у російських війнах. У родині Паліїв теж вже сформувалась династія воєнних злочинців. Так, Павло Палій після закінчення Другої світової війни воював на заході України проти українців, які повстали проти російської окупації. Його внук Микола Палій – фігурант цього розслідування. Під його командуванням великий десантний корабель «Саратов» брав участь у спецоперації захоплення Криму. А рідний брат командира великого десантного корабля «Саратов» Андрій Палій брав участь у війні Росії проти Грузії в 2008 році. Також він 2,5 роки воював в Ічкерії. Нині капітан першого рангу Андрій Палій – начальник відділу по роботі з особовим складом Чорноморського флоту Російської Федерації, вписаний в базу даних Центру «Миротворець». Друзі, наприкінці лютого 2021 року міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» буде покривати значні витрати на сплату надійного хостингу, на якому розміщений наш багатомовний сайт та бази даних російської агресії. Тому просимо усіх небайдужих, хто хоче допомогти покрити ці витрати, підписатись на мікровнески через наш Patreon.